Коронавірусні цифри знову не тішать. 823 нові випадки за добу. Серед лідерів лишається Львівщина, плюс 138 хворих. Загалом в регіоні понад 6 тисяч інфікованих. На друге місце за зростанням кількості недужих вийшла Закарпатська область. Тут за добу 107 нових пацієнтів, з них 14 медики. Шестеро інфікованих за добу померли. Найбільше хворих, 38, виявлено у Тячівському районі. У Трійці – столиця, плюс 78 нових інфікованих. Загалом минулої доби в Україні від недуги померло 22 людини, 221 пацієнт одужав. У МОЗі також заявляють, станом на ранок 5 липня надійшло вже майже 1000 повідомлень із підозрою на COVID-19.